Понад 700 мільярдів доларів збитків. І ця сума збільшується щодня. Війна, яку розпочав Путін, завдала непоправної шкоди мільйонам людей та країні в цілому. На відновлення знадобиться не один рік і значні фінансові витрати. Позиція України незмінна. Це має бути зроблено коштом країни-агресорки. Наразі планується створити міжнародний механізм компенсації. В листопаді 22-го року було прийнято резолюцію Генеральної асамблеї, яка підтримує цей механізм. Але питання, як його наповнювати? І, зокрема, один з шляхів наповнення, мабуть, основний – це конфіскація заморожених російських активів. І процес рушив з мертвої точки. Перші кошти у вигляді компенсації Україна отримає саме від російських активів у Сполучених Штатах. Про це під час свого візиту до Києва на минулому тижні розповів держсекретар США Ентоні Блінкен. Beyond Ukraine's security needs. Крім потреб оборони, вперше ми передаємо Україні активи, що були конфісковані у російських олігархів, які перебувають під санкціями. Ті, хто сприяв агресивній війні Путіна, мають заплатити за це. Мова йде про перші 5,4 мільйони доларів, які будуть спрямовані на реабілітацію українських ветеранів. Це дуже важливо. Ми змусимо Росію заплатити за всі злочини і руйнування, в тому числі фінансово. Ці активи найімовірніше належали Костянтину Малофєєву, російському олігарху. У травні рішення конфіскувати у нього суму в 5,4 мільйона доларів ухвалив генпрокурор США Мерік Гарланд. Ось це передання через те, що він уникав санкцій. Але це не передання просто через те, що це російський олігарх. І це означає, що ось цей обсяг коштів, які союзники можуть передати, він наразі не такий широкий, як нам би хотілося. Треба розуміти, що є два типи активів. Є активи Центробанку Росії і є активи олігархів. А до них різні юридичні, мовно, норми застосовуються. Тобто треба ухвалити такий складний закон, який би передбачав два механізми для, по суті, оцих двох кейсів. Від початку повномасштабного вторгнення США, Велика Британія, Канада, Японія та ЄС заморозили понад 300 мільярдів євро активів Центробанку РФ. Ще близько 30 – це статки підсанкційних російських олігархів. Щодо відчуження активів Центробанку, єдиної позиції серед країн Заходу наразі немає, як і законодавчого механізму. З коштами бізнесу країни-агресорки ситуація інша. Канада першою змінила закони, дозволивши таку конфіскацію на користь України. Далі долучилися Сполучені Штати. У найближчі кілька тижнів легалізувати процедуру планують в Естонії. Ця країна стане першою і поки що єдиною в ЄС, де дозволять вилучати пов'язані з Кремлем гроші росіян на відбудову України. Ініціатива Естонії, над якою працюють з грудня минулого року, може вплинути на фінансові активи російського бізнесу в нашій країні, які перебувають під санкціями ЄС, на суму близько 35 мільйонів. Відповідно до естонської схеми, український міжнародний реєстр збитків буде використаний як основа для експропріації санкційних активів. Розробка ініціативи відповідно до законодавства ЄС була ускладнена сильними гарантіями Естонії щодо приватної власності. Продовжують вилучати активи росіян і всередині країни. Є сьогодні вже результати, коли в процесі впровадження санкцій в дохід держави є конфіскаційна процедура, повертаються активи Російської Федерації, і мова йде вже не про мільйони, не про сотні, а мова буде йти на мільярди гривень. Ті, які повертаються, ті, які перебували на наші країни, маємо на увазі, що Російська Федерація, крім військової експансії, робила економічно велику експансію на території нашої країни. Загалом в Україні запровадили санкції стосовно понад 4 тисяч компаній, пов'язаних з Кремлем. За час повномасштабної війни заарештували активів російських олігархів на майже 190 мільярдів гривень. Даніил Снісар, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.